Коронавірус застав зненацька весь світ. Обласній лікарні Мечникова доводиться готуватися до прийому хворих, як то кажуть, з колес. При важкій формі COVID-19 легені пацієнта стають настільки пошкодженими, що перестають дихати. Тоді рятує апарат штучної вентиляції легень. У медзакладі їх 38. Однак лікарі побоюються, частина обладнання може вийти з ладу в будь-який момент, тому потребує термінового техогляду. Для того, щоб точно і гарантовано дозувати подачу кислорода во всех аппаратах современных находится электрохимический датчик. Электрохимический датчик работает ровно один год. Спустя один год он требует замены. В настоящий момент, невзирая на то, что мы ежегодно проводим плановые технические обслуживания, планируем ремонты, в связи с тем, что мы понимаем, что каждый аппарат будет на вес золота, и даже больше. Почему? Потому что наличие рабочего аппарата – это спасенная жизнь. Машина, яка рятує життя, складається з ручок, вимикачів, кнопок та цифрового екрану. Вона контролює дихання, змішує кисень з повітрям і проштовхує його в легені. Это как бортовой компьютер космического корабля. Видите, он видит, что есть утечка, он тут же дает сигнал, дает тревогу. Он замеряет пиковое давление, частоту дыхания, измеряет все параметры, соотношения. Он позволяет проводить респираторный мониторинг, как compliance, resistance. Щоб кожна деталь працювала як годиться, термінового техобслуговування потребують 5 апаратів штучної вентиляції легень. Ремонт одного приладу вартує майже 65 тисяч гривень. По времени мы не успеваем некоторые аппараты подготовить. Почему? Потому что финансовая помощь приходит отовсюду, но в первую очередь, конечно же, это средства индивидуальной защиты, которые должны быть для людей без средств индивидуальной защиты невозможно медицинскому работнику, не подвергаясь жизни себя, окружающих, провести помощь. И в данном случае мы обратились за помощью к тому, что если есть возможность помочь нам подготовить еще 5-6 аппаратов для того, чтобы мы могли достойно справиться с этой проблемой. У лікарні Мечникова кажуть, чекати планового ремонту немає часу, а на переоснащення державним коштом піде не один місяць. Приводити апарати до ладу треба негайно, тому благодійний фонд при медзакладі розпочав збір коштів. Загалом на техобслуговування потрібно 325 тисяч гривень. Ми просто не успіваємо выполнять все заказы, которые просит нас больница. Вот сегодня сложилась такая обстановка, что в связи с происшествием пандемии нам необходимо срочно в ближайший день, два, три отремонтировать те аппараты, которые позволят вентилировать больных с коронавирусом. За оцінками ВООЗ, інтенсивної терапії з апаратами ШВЛ потребують 5% хворих на COVID-19. Ця цифра може здатися маленькою, однак саме нестача вентиляторів у найбільш постраждалих країнах, таких як Італія, вже змушує лікарів обирати, хто житиме, а хто ні. Представляєте, що якщо навіть больной знаходиться 5-10 днів на апараті іскусної вентиляції легких, це 3-4 больних, 5 больних в місяць і 5 апаратів, які ми можемо сьогодні відремонтувати. Скільки спасе життя больних в даній ситуації? Сьогодні коронавірус перетворив апарат штучної вентиляції легень на останню надію для хворих. Допомогти лікарні Мечникова відремонтувати обладнання і врятувати чиєсь життя може кожен, перерахувавши кошти на благодійний рахунок фонду медзакладу. Олександра Філь, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».